Вітаю! В цьому відео ми будемо говорити про ще одну порцію інформації про у мову програмування JavaScript, про її можливості серед іншого про типи даних та змінні оператори, методи для чисел та рядків. Що це таке? Дізнайтесь сьогодні. Побачите і зможете спробувати. Тобто, це ще одна порція інформації. З програмування, яка допоможе вам розпочати власний шлях у світ програмування. Типи даних. Будь-яка інформація розподіляється на різні категорії, і мови програмування це не виключення. Основними типами даних в JavaScript підкреслюється, не є вичерпний перелік. Типів даних JavaScript є number, string, boolean, null, undefined, object, symbol і навіть такі специфічні, як NAN, a number, Infinity і minus Infinity. На деяких з них ми зупинимося окремо. Наприклад, числа тип number. Вони використовуються для зберігання числової інформації, яка може бути цілим або дробовим. Тобто число 42, число 3,14 0, мінус 10, одна третя це все є тип даних. Number. безпосередньо в мові JavaScript. Рядки. Ну, інколи рядки можна протипоставити тому, що це не числа. Хоча в рядковому типі, да, тобто так, так званому рядковому літералі, є цифри. Але контент да, такий вміст, такі значення рядків вони записуються в лапках одинарних, подвійних або зворотніх. Творотні це шаблонний рядок, а одинарні подвійні це звичайний рядок. І приклади ви бачите: тип даних string, це, наприклад, ось, набір символів, які складають речення Hello World, або, наприклад, набір символів, які складають назву мови програмування JavaScript, або просто два, дві цифри: 4 і 2. Тобто це не число 42, це дві цифри, два символи, четвірка і двійка. Булеві значення з ними. Ми познайомимось більш докладно на одному з наступних занять, коли будемо використовувати умовні оператори. Зараз просто таке дотичне знайомство. Булеві значення використовуються для зберігання двох можливих значень або true істина, або false. Все більше там ніяких значень в таких даних не може бути. Вони використовуються для зберігання логічних умов або використовується в умовних виразах або операторах, як я вже і зазначив. Об'єкти і наступний слайд масиви одразу да, це плюс-мінус із однієї те саме опери. Об'єкти у них немає такого суворого порядку організації даних, і елементи об'єкта складаються з ключа і значення. Ось внизу, приклад, ви бачите в останньому рядочку: в квадратних дужках є два таких, дві частинки, два блоки. Кожна з яких, кожен з яких, в свою чергу, складається з ключа лівої частини, тобто name, двокрапка, і потім іде значення. Так само H є ключем, а значенням є 30. От з таких подібних речей це все складається. Окремий буде урок у нас по цьому. І масиви це є, в принципі, такий окремий варіант об'єктів, тому що у них також є певний перелік, але нема ключів, є тільки значення, фактично. І вони відрізняються чим? Вони відрізняються суворим порядком. У елемента Apple, у рядка Apple, є індекс 0. Тобто всі значення починаються з нуля, так само, як і в рядках, власне кажучи, символи сьогодні, ви побачите. Перший символ в рядку це нульовий індекс. І тут Apple це нульовий індекс послідовності, банана це перший індекс послідовності, хоча ми бачимо, що це другий елемент, так? І orange це у нас. Індекс 2 буде мати, хоча це третій елемент в послідовності. Повторюю, з об'єктами масивами ми будемо докладно працювати на одному з наступних занять. 0. Це нібито хочеться сприйняти як нуль, типу, ну, нічого. Да? Воно є, нібито значення, але воно нульове. Тобто в звичайному світі ми говоримо, коли немає нічого, це нульове значення. Да? У нас немає. Але, по факту, в JavaScript, в мові програмування, JavaScript null – це е, представлення відсутності значення. Розумію, що, скоріш за все, більшості це зовсім не зрозуміло, але може бути така ситуація, коли існує змінна, і ми туди намагаємось результат якоїсь операції записати, але результатом цієї операції є. Не те, що ми очікуємо, тобто зовсім не те, що ми очікуємо, а очікується якийсь об'єкт, але такого об'єкта чомусь там немає. Це така трошки фантастична для новачків ситуація, але на практиці потім побачите, як це. Ще одна специфічна частинка – not a number, не число. Хочете спитати, як це не число? Ну, якщо не число, то напевно літера. Ні. Тут трошечки все по-іншому. Not a number є такий момент, коли. Результат операції якоїсь, в, як, в якій приймає участь число серед іншого. Да, наприклад, подивіться ль поділити на Apple, або застосування методу SQRT обчислення квадратного кореню за допомогою математичної бібліотеки JavaScript із мінус одиниці. Да? Вони надають саме такий результат. Тобто, це щось, це не число і не рядок. Тому ми пишемо, що це, ну, ну, це не число. Да? Якщо ви хотіли отримати число, а дивіться, ділення це ж математична операція. Да? Мас з QRT це математична операція, вона до числа, скоріш за все, і там, і там. Тому нуль поділити на рядок на текст це такий результат непередбачуваний, тому от саме він так позначається, серед іншого, not a number. Використовується для позначення невалідних арифметичних операцій. Infinity є також мінус Infinity, відповідає нескінченому значенню, яке може бути пов'язане з арифметичними операцією, наприклад, 1 поділити на 0. В математиці в класичній ми знаємо, що ділити на 0 не можна, в мові програмування JavaScript можна і отримати результат Infinity. Всі ці типи даних до чого вони? Вони до того, що кожна порція інформації, яку ми використовуємо в JavaScript і записуємо в зміні, наприклад, зберігаємо в змінних або в інших, наприклад, в об'єктах, масивах набори таких даних, да, вони розподіляються і, власне кажучи, до них будуть якісь особливі до кожної категорії інструменти примінюватися. Змінні безпосередньо це щось, щось змінюється, да, от якщо взяти від, від цього слова. Але для того, щоб це змінювати, нам потрібно. Його мати. Так от, коли ми створюємо зміну, ми фактично в пам'яті комп'ютера позначаємо якимось іменем, якоюсь назвою частинку пам'яті, якусь комірку умовну, да, де зберігається це значення в цій зміні. Є змінна, є в неї значення. Може його не бути, може бути. Це в процесі розробки програми, в принципі, визначається і призначається. Значення змінних можуть бути. Відповідно в межах типів, які підтримують мова програмування. Зміни в JavaScript оголошуються за допомогою ключового слова var, LET або const. Хоча зараз ви, скоріше за все, побачите частіше LET для тих змінних, які можна, е і значення яких можна змінювати, і const для значення змінних, які не можна змінити. М отримуємо парадокс: константа це змінна, яку не можна змінити. Незмінна змінна. Це дійсно це постійні значення, які в процесі. Роботи вони, ну, використання вони не змінюють своє значення. Вар це те, що було завжди в JavaScript і вважається зараз, Ну, не можна сказати, що застаріли, застаріле, це просто варіант оголошення змінною, як, який був до того, як з'явився Let'OConst. Тобто існував у певний час лише один тип оголошення змінною. Для того, щоб позначити, що H це змінна, ми писали раніше VAR. да? Тобто, коли я вперше познайомився з JavaScript в 2000... Третьому, здається, році, то відповідно led конс не існувало. Це вже більш нова фішка, десь 15-16 року, оновлення стандарту, відповідно, з'явилися такі речі. Є е, між LED і VAR, на перший погляд, вони можуть здаватися однаковими, але є між LED і VAR принципова різниця, яка описана в нижньому абзаці. Е, якщо вам не зрозуміло, що таке глобальна зона видимості там, і все таке інше, то ми про це більше поговоримо на уроці про функції. Ідемо далі. Значення змінних можуть бути змінено в будь-який час виконання е, з, програми за допомогою праця надання значення, або знака дорівнює. Тобто права частина 31 записується в змінну H, або права частина в лапках рядок Jane записується в змінну Name. Що це за змінні? Чому перед ними немає варле? Тому що це змінні з попереднього е, слайда. Ви бачите, тут ми їх оголосили, це та частинка, яка додорівнює. Знак дорівнює і права частина це у нас. Запис значення, да, присвоєння, але мені не подобається слово присвоєння, хоча я інколи його використовую. Це запис значення. І ось тут ми записуємо нові значення, тобто це не додавання одиниці до 30, це просто видалення попереднього значення 30 і запис числа 31. Так само name. не додавання до Джона якимось чином Джейн. Да, пере, переписування, а це саме видалення значення Джон і запис значення Джейн. Змінні а, мають певні правила відносно того, як створюються їх імена. І оцей верблюд – це не жарт, це не, не відволікаючий маневр. Це саме ця тваринка має відношення, скажімо так, і не тільки вона має відношення до того, як саме за якими принципом, не правилами в даному випадку, принципами створюються імена. А, Створюються імена змінних. Правила це те, що описано. Імена змінних можуть містити тільки літери, цифри, символи підкреслення та долари, знак долар. А, тобто дефіс не можна, наприклад, да, дорівнює не можна, крапку не можна. Імена повинні починатися з літери, символа або знака долар. Імена регістрозалежні, тобто змінна H буде принципово іншою, ніж змінна H з великої літери, або якийсь інший символ в цьому самі слові буде великий, Це буде зовсім інша змінна. Не можна використовувати зарезв... зарезервовані слова, такі як let, VAR, if, else, тощо, Тобто це мається на увазі ті ключові слова, якими в попередньому уроці ви бачили приклади до різних мов програмування. Так от ці е... ключові слова не можна використовувати як імена змінних. Наприклад, не можна написати там var-const дорівнює там щось, да? тому що const — це зарезервоване слово. Імена змінних повинні бути зрозумілими та описовими. І на прикладах далі ви побачите, як це. Camel-case цей вірблюд це тип або принцип, або анотація того, як створюються е, імена змінних в JavaScript. Це на той випадок, якщо у вас змінна, повинна, її опис повинен мати два слова, наприклад, user age, Да? User пишеться з маленької літери, а H з великої, і вони пишуться разом. І це саме про lower camel Case. Є ще й інші варіанти кейсів, і в різних мовах це по-різному все може відбуватися. Тому на цей випадок у мене в Classroom є для вас опублікована стаття, в якій докладно це все роздивляю. Можна роздивитись. Приклади того, як правильно чи неправильно створені імена змінних. Лівий блок, верхній лівий це правильні варіанти. First name, приклад, такий самий, як я наводив, user age, Коли друге слово пишеться разом із великої літери. Другий варіант user age через підкреслення припустимо, тому що підкреслення мож, можна використовувати. Dollar price – це також варіант правильний створення імені. Змінною в JavaScript. Нижній блок правий ось цей нижній правий це неправильні варіанти. Перший з цифри починається неприпустимо, дефіс використовується неприпустимо, зарезервоване слово, ключове слово, використовувати неприпустимо. Зі, зі всіма цими даними. Для всіх цих даних у нас, звісно, повинні бути можливості оперування цими даними, маніпулювання, зміна, редагування і таке інше, і таке інше. Для цього у нас існують щонайменше арифметичні оператори, декілька альтернативних до них. Давайте на них подивимось. Якщо подивитись на загальну картинку, то це виглядає саме ось так: операція додавання, віднімання, множення, ділення це те, що класично знає кожна людина, кожна дитина. Ділення за модулем це отримання остачі від ділення, знак відсотків відповідно такий оператор. І є дещо специфічне: це частина зі специфіки. Інкремент і декремент. Це Постфіксний інкремент і декремент. Чому я акцентую увагу на постфіксному, тому що а, будуть приклади як постфіксний, але вони є ще і префіксні. Якщо вам буде замало інформації в цьому році, якщо ви швидко виконаєте домашні завдання, і у нас там є шматочок ще самостійної роботи, то ви зможете пошукати інформацію про інкремент декремент взагалі про цю операцію і прочитати про те, що таке. Постфіксна форма, що таке префіксна форма, чим вони відрізняються. З правого боку, ви бачите приклади цих операцій для змінних зі значеннями 5 і 2. Змінна X має значення 5, змінна Y має значення 2. В е, цьому рядочку, там де у нас змінна сум, це у нас додавання, відповідно, результат буде 7. Ми ці всі приклади, подібні приклади спробуємо е, виконати. Будемо сьогодні це робити, окремо на окремих прикладах. Ви зможете сьогодні це побачити в коді і прописати самостійно, також своїми руками, ввести і побачити результат. Відповідно, операція віднімання, множення ділення і пошук від відділення ось тут. Y, можливо це найбільш незрозуміла операція, буде нова для когось. X у нас має значення 5. Ціла частина, яка ділиться без залишку на двійку, це 4 відповідно, залишок одиничка, тому тут таке виводиться. Е, інкремент це збільшення значення змінної на одиницю. Тобто, якщо у нас є в наявності змінна A зі значенням 10, то оператор. Інкремент, примінений до неї, дасть на наступному кроці нам значення 11. Відповідно, так само зі змінною b, яка дорівнює 20, ми примінюємо декремент, і на наступному кроці вона буде вже зменшена, буде мати значення 19 на одиничку менше. Альтернативні арифметичні оператори. Якщо ми хотіли б, наприклад, значення змінної x змінити на трійку. То ми зробили б що? Ми б написали, якщо на паперці, наприклад, це було б, да, ми б написали, x дорівнює 5. Це так, як ми оголосили змінну і проініціалізували її певним значенням 5. Потім ми беремо пишемо x дорівнює, і праву частину ми записуємо да, в x. Що ми хочемо? Ми хочемо в правій частині мати. Вже значення існуючі x, тобто п'ятірку по факту, і додати трійку. Але ж ми не будемо писати, ми ж не можемо пам'ятати постійно всі ці числа і писати 5 плюс 3, щоб збільшити значення x на 5. Тому ми можемо написати просто x дорівнює x плюс. 5. Але це е, комбінація, яка навіть з такими маленькими числами має скільки? Має е, 5 символів, так? Але ми можемо скоротити цю ситуацію. Ми можемо використати ось такий варіант x плюс дорівнює. В даному випадку, замість моєї чис... моє... мого числа 3, яке я запропонував в аудіо прикладі без візуалізації, у нас є y зі значенням 2. Відповідно, фактично, це те саме, що написати x дорівнює x плюс y. А замінюється ось таким. Тобто, сама змінна не використовується повторно, а ось знак операції поставлений перед знаком запису, перед знаком присвоєння. Це росізм, все ж таки, треба від нього від цього слова відмовлятись повністю. А, а може я не правий? Якщо знаєте, напишіть мені потім про це слово. Y помножити дорівнює 30, те саме, що Y Дорівнює Y помножити на 3. Відповідно, значення 6. Чому? Тому що y двійка, помножити на 3, 6. І ми перезаписуємо це значення сюди. Так само тут ми замість значення X – 5 ми зробимо зараз що? Дивіться, чому у нас результат одиниця? Да? Хоча ми ділимо на трійку: 5, якщо дивитися сюди, 5 на 3, на 3 залишок це двійка. Але тут же вже йде послідовність дій, і значення Х вже змінено. x Тепер у нас 7. 7 поділити на 3 по модулю. Залишок буде 1. Ось так. Методи. Це наші можливості конкретно для числових значень, або конкретно для рядків, або конкретно для якогось іншого типу даних. Тобто, це фактично ну, подібно до того, як ви підходите до. Вендінгові машини з продажу кави, наприклад. Так? Звісно, ви розумієте, що це така махіна, вона там всередині має багато чого, вона має там, контейнери для збереження цих сумішей, там, кавових зерен. є е, там частина, яка відповідає за те, що воно перемелює цю, ці, ці зернятка. Є там, купюроприйомник, монетоприйомник, є в купюроприйомнику окремий софт, який перевіряє, сканує. Що купюри, це не просто папірці, це дійсно гроші, тобто багато всього. І, тим не менше, коли ви е, цього всього не бачите, ви розумієте, що це такий агрегат, але є певні окремі частиночки, кнопочки, які е, зможуть вам приготувати там еспресо або там, гарячий шоколад, щось таке. Да? Тобто, це є окремі методи, якими ви користуєтесь. Да? Ви натискаєте одну кнопочку, гарячий шоколад, і фактично. Всередині там щось відбувається невидимо для вас, але ви отримаєте певний результат. Ви знаєте, що коли натискаєте гарячий шоколад, якщо там середній ок, то ви отримаєте такий стаканчик да, з гарячим шоколадом. Відповідно, методи для. Певних типів даних виконують таку саму роль. Ви не зовсім бачите, що відбувається, але отримаєте цікавий потрібний результат у зв'язку з певним методом. В цілому методи можна описати як функції, які пов'язані з об'єктами, і можуть викликати на цих об'єктах. І тут так трошечки незрозуміло, Сподіваюсь, попередній приклад з каво з виндідовою машиною все ж таки буде краще. Методи дозволяють виконувати певні дії, тобто готувати певні напої. Або обчислення з цим об'єктом, використовуючи його внутрішні дані. Сподіваюсь, приклад був доречним. Методи для number. Я не буду показувати всі методи, це курс, ознайомчий, методів різних багато. Ми подивимось 5 методів для number і 5 методів для String, для типу даних рядкового. Методи number взагалі будь-які, да, вони допомагають працювати з числовими значеннями в JavaScript, виконувати операції з ними і перетворювати числа з одного типу в інший. Перший метод, з яким ми познайомимося, це toFixit. Бачите, приклад. І що ми маємо? Ми на вході маємо змінну num, в якій записано число з там, довгою десятковою частиною. ToFixit. Бере два символи, тобто воно фіксує після крапки два символи, якщо ви передали двійку, якщо передати четвірку, буде фіксувати чотири символи. Тобто цей параметр в функції да, в методі, перепрошую, to -fixed, який примінюється до змінної в який зберігається ця частинка. Це, це значення, точніше, воно бере цілу частину без змін, а після крапки відповідно обирає декілька. Тих, скільки позначено, але не але без втрати даних, тобто воно округлює. Да, про без втрати даних, це я маю на увазі, що відбувається округлення. 46, тому що тут у нас 6 округлюється до п'ятірочки, округлюється до шести, відповідно, ми маємо 123,46. Це ту фіксет. Повертає рядок, що представляє число з фіксованою кількістю десяткових знаків, знаків і округленням. Ту Precision ще один метод для number. Він повертає рядок що представляє число з певною точністю. Тобто, зараз у нас просто з самого початку схоже на те, що було попереднє, але. Воно ці, цей параметр, який ви передаєте, воно рахує просто 1, 2, 3, 4. І бачите, знов є округлення. Тобто там у нас було просто після крапки певна кількість символів фіксувалася, а тут ми фіксуємо взагалі з самого початку. Наступний метод для number parse int. Якщо ми в змінній маємо ну, 100% ми маємо послідовність саме цифр. да, а не там цифри, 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 потім літера, якась, то ми можемо примінити успішно метод parseInt, який перетворить цю. Послідовність цифр, тобто фактично текстову інформацію на числове значення. З текстової інформації не можна там зробити певні операції, а з числовою інформацією можна зробити певні операції. Це parseInt. int. І метод parseFloat float майже брат-близнюк, тільки він працює вже з ось такими числами, да, в яких є десяткова частинка, відповідно, так само перетворює рядок, в якому є ця послідовність на числове значення. П'ятий і останній по номер, в сенсі останній в цьому уроці в моєму відео це іSNAN. Метод, який приймає значення, повертає true, якщо значення є не числом, або false, якщо значення є числом. Відповідно, здається, я оговорився, якщо значення є не числом, або false, якщо значення є числом. Ну, якщо не оговорився, то краще повторити. Маємо на вході нум, в якому вже записаний not a number, тобто щось, що не є числом, да? тобто саме таке значення. І ми перевіряємо через метод isNone, передаємо цю зміну як аргумент, і якщо вона у нас дійсно, а в даному випадку вона дійсно not a number. Ми отримаємо так, це Note number. Якщо б тут було б якесь значення, наприклад, числове значення, чи, наприклад, тут був, був би рядок якийсь, да, то ми б отримали false, тому що ні рядок, ні числове значення самі по собі не є not a number. Тепер відповідно до методів для рядків, методу string, методів для типу даних стрінг. Ці методи допомагають працювати зі строковими значеннями JavaScript, виконувати операції з ними і змінювати їх. Тобто, в принципі, ну, застосування таке саме, як для методів а, загальної описи, як для методів number майже. Найнапевно, розповсюдженіший метод, найчастіший, який ви будете використовувати, напевно, я так думаю, ну, тому що доволі часто реально його є потреба використовувати, це метод lens. Метод lens через крапочку прописується до змінної, в якій ми хочемо порахувати кількість символів, кількість символів разом з пропуском. Тобто, якщо ми подивимось на цей рядок, рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, це кома, 7 пропуск, 8, 9, 10, 11, 12 і знаково 13. Тобто все, що є в рядку, порахували, отримали 13 символів. Але трошечки з кількістю, точніше, з зізначеннями, коли ми обраховуємо, дізнаємося, Номер з точки зору JavaScript, номер символу або індекс символу. Ми зіштовхуємося з дещо новим і дечим, що відрізняє звичайний порядок речей в нашому житті від програмування. Індекси, тобто, знать, індекси, тобто джаваскриптові номери цих літер, вони не від 1 до 13, вони від 0. Потім 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Символи в рядках. Елементи в масивах, вони всі починаються з нульового індекса. Це важливо запам'ятати, незалежно від того, яку мову програмування в майбутньому ви будете вивчати, це скрізь таким чином реалізовано. Саме тому цей індекс OF. В цьому прикладі, коли ми у нього запитуємо пошукати, з якого ж символа починається слово world в цьому реченні, в цьому рядку, він нам надає число 7, тому що 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. З сьомого символа цей рядок включено в цю послідовність. Якщо буде декілька таких слів, він все одно покаже лише перший. І, відповідно, дивіться, є, є така приміточка у мене тут. Якщо не буде такого рядка взагалі тут, то всередині, в цьому вихідному, то буде повернуто значення мінус 1. Тобто не 7, там не якісь номери, а буде мінус 1, якщо не існує. І цей мінус 1, в принципі, як гарна така позначка. Що дивіться, тут, в цьому тексті, цього там, цієї послідовності символів не існує. Перевірка. Substring цей метод повертає підрядок з вказаних індексів. Дивіться. 0 і 5 передаються як параметри, і ми бачимо, що результатом примінення такого методу до рядка з, з STR, який зберігається в зміні STR і складається з тих самих символів, які ми вже бачили, тобто знакомий рядок, ми побачимо, що у нас дивіться нульовий, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Тобто, якщо Брати таким чином по цій нумерації, то ми йдемо до п'ятого. да? Або можна ще говорити, що 1, 2, 3, 4, 5 використовується символів. А якщо з нульового індексу, то тоді нульовий, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, тоді до 5 Тобто можна сприймати або так, або так. Потім на практиці зрозуміти, як це саме. Туперкейс метод повертає рядок з усіма символами в верхньому регістрі. Тобто, якщо вам потрібно текстові е, символи, ті, які мають верхній регістр, да, а це літери, в принципі, е, вам потрібно зробити е, заглавними, ви можете примінити до змінної, в якої є рядок, метод туперкейс без, без всяких параметрів, просто він перетворює це все на Ось такий рядочок, тобто всі літери робить верхнім регістром, незалежно від того, чи є ця літера якась вже верхнім регістром. І, власне кажучи, це у нас були Чоти... а, я... я реплейс, перепрошую, прогорнув. да, прогорнув. Можливо, я там раніше теж щось якийсь слайд прогорнув. Ну, У всякому разі, у вас буде ця презентація, і ви зможете подивитись, якщо я раптом щось пропустив. Replace замінює перше входження шаблону у рядку на інший рядок. Тобто, ось тут метод replace має два, два параметри. Перший параметр це те, що ми шукаємо у, у вихідному рядку, а це те, на що ми замінюємо, якщо ми знайдемо цю частинку. Тобто, коли ми знаходимо world, саме таку чин, послідовність символів, ми замінюємо її на цю послідовність символів. Ось таким чином. Тепер переходимо до практики. Це та сама наша тека. з... Курс Base.js я її назвав перший, другий, третій, ось третій лесон. І тут у мене є два файлики, HW, це homework, там є певна інформація, ми про неї поговоримо в кінці цього відео. А поки що давайте попрацюємо з цими прикладами, з, з великою кількістю цих прикладів, не всіма, але подивимося, як це все працює в консолі, виводиться. Нашими вихідними даними будуть ці дві зміни. В більшості прикладів саме вони приймають участь. І давайте почнемо з простого. Так? Давайте почнемо. З додавання. Ось у нас є е змінна яка приймає в себе цей, цю суму, і потім ми її командуємо да, вивести в консоль. Для того, щоб вивести в консоль, ми можемо запустити наш термінал, написати нод, якщо у вас нода встановлена, потім написати наприклад і почати писати назву файлу. Таб нажати дописує і натискаємо Enter, отримаємо результат. Сума двох чисел 5 і 2 дійсно дорівнює 7. Тепер я хочу тут показати лише на цьому прикладі такі інші варіанти розширені. Далі будуть приклади коротші з іншими, з іншими операторами, але ви можете ось це потім використовувати в домашці. Це як підказочка часткова. Як це все оформлювати, як додавати, що це таке оце долар дужки дужки ті, що ви вже бачили в попередньому матеріалі. І, власне кажучи, отримаєте код цей, якщо ви писали, якщо не писали. В будь-якому разі я в матеріалах цього уроку надам архів попереднього уроку. І, власне кажучи, так і наступного уроці буде цей код поточний. Це я закоментую зараз. І покажу один з інших варіантів, ось такий. Що тут в чому різниця? Є інша змінна і в неї я записую. Подивіться, я записую значення X щоб воно відобразилося у мене як число. Тобто це описова така частинка формується, але, зважаючи на те, які там значення. Я не просто ввожу конкретне зараз значення, а вони ж можуть змінюватися. Тому ось така послідовність, так, такий варіант надасть можливість. Поточне значення, яке б воно не було, скільки б раз воно не змінювалось, поточне значення X, Y використовувати тут. І ось тут цілий вираз у нас, тобто операція додавання відбувається всередині шаблонного рядка. Зверніть увагу, що це не одинарні лапки, це апострофи, це шаблонний рядок, окремий формат. І також виводиться. Давайте подивимося, що виведеться. Будь ласка, вже виводиться в більш адекватному вигляді, да, більш такому зрозумілі. Просто сім, ну, типа сім, ну і що, сім. Да? А саме ось такий формат, тобто п'ятірочка підтягується зі змінною через ось цей, цей варіант. Потім а, додати 2 також підтягується. Тобто, якщо я буду зміняти, будуть змінюватися якимось чином ці значення, то результат кожного разу буде відповідати і в описовій частині, і в підрахунку. Ось так. І ще один, варіант, ще один варіант, коли ми просто ось цей весь шаблонний рядок вставляємо в Console.log, це теж, в принципі, працює. Дивіться, ось так. Результат той самий, гарненький, але коду менше. Не завжди. Це не означає, що необхідно завжди там якісь такі великі конструкції пхати в, там, в той самий консоль Лог. Навпаки, дуже часто ми будемо розбивати, якщо щось навіть там якісь дві, дві зміни потрібно е, вивести, ми можемо їх зробити там, суму там, чи якусь операцію з ними спочатку записати в одну зміну, а потім лише цю зміну вивести. Ну, це вже. Такі дрібнички, на які ви будете звертати увагу, визначатися, з якими будете, коли будете після цього курсу навчатись більш запоглиблено вже мою програмування, або, ну, незалежно від того, чи фронт-енд чи бекенд. Так, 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 так. Далі. Дивимось ось цей приклад. Відповідно, це у нас. Інша вже операція, що відбувається, ми отримаємо результат 3, тому що 5 мінус 2 це дійсно 3. Йдемо далі. Множення. Будь ласка, 5 помножити на 2, 10. Бачите, VS Code вміє рахувати, JavaScript вміє рахувати. Це круто. 2,5-5 поділити на 2, правильно, працює, не схибив. Далі. Так, щось у мене тут знов смикнулось таке. Залишок відділення. Там у нас був приклад, коли ми отримували там двійка була. да Тому що ми 7 ділили. А, ні, здається, там теж була одиничка. Коротше кажучи якщо вам там здалося, що там в прикладах на скріншотах в в презентації було щось схоже, але результат був інший. То це лише тому, що тут у нас зараз вихідні дані не такі, як вихідні дані на момент обрахування в тому рядку, де це обраховувалося. Тобто тут ми маємо 5 залишок відділення на 2, це одиниця. Все працює. Перевіряємо. Будь ласка. Далі. Інкремент і декремент. Те, що також ви бачили. Ось вам, будь ласка, в даному випадку у нас є число 10. Тут ми йому кажемо, що дивись, ти повинен збільшитись на одиничку. Це значення повинно збільшитись на одиничку. І тут, коли ми його виводимо, воно вже збільшено на одиничку. Як підтвердження, цього, будь ласка, 11 дійсно працює. Ну, і відповідно спрацьовує так само декремент. Він зменшує на одиничку поточне значення. Було 20 стало 11. Тепер подивимось альтернативні оті методи. Альтернативні, точніше, не методи, а альтернативні оператори арифметичних операцій. Я тут більш докладно це все розписав. Ось так, щоб ви бачили. Дивіться, початкове значення змінує, Так, стоп. Це ми. Це я дарма розкоментував. Початкове значення змінної буде виводитись тут, тобто будемо показувати самі собі, яке значення у Свіксі, і що використовується в якості Y. І тоді відтво... непомітно для нас, для користувачів, да, обраховувати це і виводити вже результат після цієї операції. Як це буде виглядати? Дивимось. Ось так. Початкове значення змінної 5, значення змінної y 2. І після, е, значення, після додавання значення y до значення x, тобто x плюс y, вже буде 7. Будь ласка. Такі додаткові е, прописані моменти, вони, я впевнений, надають можливість краще зрозуміти, що відбувається. Я, звісно, привожу це в одному прикладі, так само, як і з шаблонними рядками я показав, але ніхто не заважає вам при виконанні домашньої роботи або власних експериментів використовувати такі більш розгорнуті речі, щоб розуміти, що взагалі відбувається у вас в коді, у вас в програмі. 6. Тобто, Y це у нас що? 2. 2 помножити на 3, 6. Також працює. Залишок відділення. А, ось тут, там була одиниця, тому що х дорівнював 7. Я про цей приклад вже говорив, да, забіжав наперед трошечки. У нас х зараз має значення 5. І коли ми його ділимо на 3, у нас результат двійка. А там у нас був Х залишок відділення на 3 одиниця результат, тому що к тому моменту, коли цей оператор працював, х вже мав значення 7, тому що була попередня операція. І, власне кажучи, також запустимо, побачимо, що відпрацьовує і дійсно це відповідь 2. Залишок відділення п'ятірки на 3. Методи типу даних number. Це ті самі приклади, але важливо побачити їх в роботі безпосередньо тут, коли ми вже виконуємо. Не просто дивимось на картинку. ось ми бачимо, що виводиться рядок. Жовті, в даному випадку, у мене по дизайну, по, по темі. Да? Жовті символи це числові значення, а білі це текст. У вас може бути інша тема оформлення, але різниця буде також між цими uh, варіантами виводу даних. To precision метод, який бере чотири символи. Так, дивіться, що виводиться. Виводиться ось так. 123,5. Тобто, в даному випадку було uh, два символи після крапки. Тут. Чотири символи від початку, але і там, і там відбувається округлення і перетворення цього числового значення на рядок. Важливо, тому саме тут в лапках і тут в лапках це є. Але з рядками ми теж маємо знаємо, вже, що робити, якщо ми хочемо перетворити їх на числове значення, відповідно, ми так ось тут треба закоментувати. Відповідно, ми маємо метод parseInt parseInt і parse Флоот, власне кажучи. Да, тут приклад також розгорнутий. Тобто, дивіться, numString це рядок. Нам це вже результат роботи методу parseint до цього numString, І далі виводиться початковий і, відповідно, результіруючий. Ось так, так. І ось так. Бачите: спочатку маємо рядок, потім маємо число з цього рядка. Відповідно. Далі у нас ось. Тут працює все точнісінько, так, тільки число іншого, скажімо так, порядку. Ось так, ось так і ось так. Теж рядок, числове значення. Декілька останніх два останніх методи для чисел. Два останніх методи для чисел тобто, якщо not a number, відповідно виведеться true. А воно дійсно not a number. Відповідно, якщо б тут була спробуйте змінити, поставте тут число 10 чи напишіть в лапках власне ім'я, запустіть ту саму програму, і ви отримаєте відповідно false, тому що це вже не буде Note number, це буде конкретний тип даних. Останній метод це метод, який у нас. А, це, власне кажучи, да. не змінюйте. Ось вам приклад. Я забув, що я його додав, тому що на скріншотах в презентації не було, а це я додав вже. Да, ось вам, будь ласка, результат з цим самим методом, але з false. Як бачите, методи для типу даних стрінг, ті приклади, які ви бачили на презентації, ви можете опрацювати самостійно. Це я даю, це, цьому немає нічого складно, ви напишете там буквально 10 рядочків коду, але це ваша практика, тобто це побачити, як ВС-код, що він вам підказує, які частинки, які не підказує, як він реагує на зміну, яку ви вже вводили, він її запам'ятовує, він може вам підсказати її назву. так? Тобто, все це, щоб ви такі взаємодія з редактором коду у вас відбулася. Трошечки більша, ніж просто в межах виконання домашнього завдання. Тобто ви берете з презентації ті 5 слайдів, де показані, які я показував останні методи для типу даних стрінг, і прописуєте так, як я частково прописали, запустили, подивились, закоментували, прописали інший приклад, інший приклад, інший приклад і так далі. Власне кажучи, практика, практична частина, да, розгляд цих прикладів закінчено і залишилось видати домашнє завдання. Тобто, самостійна робота написати той код не буде зайвим. І практика, над якою треба буде поміркувати. Практика вона спирається, по-перше, на знання, які ви отримали і на першому занятті, і на другому занятті. Uh, і потребує ну, деякої уваги до тих прикладів, які я наводив, до тих варіантів прикладів, які я наводив. Завдання яке? Тобто, ви маєте ось такі вхідні дані. Змінна є арборн, в якій є рядок, не число, а рядок 1984 є константа. Current Year 2030, тому що тут у нас фантастичне завдання. Треба обчислити кількість років особи, яка, яка живе в 2030 році. І є значення full name В'язовська, але загублена літера М, тобто реальне ім'я Марина. В'язовська Марина повинна бути Сергіївна, і ваше завдання буде зробити що? Ваше завдання, по-перше, на підставі цих даних. Обчислити кількість років особи, якщо вона живе в 2030 році, має рік народження 1934. Але ви працюєте з цими типами даних. Ви перетворюєте це даних на число, потім обчислюєте, да, можливо, створюєте додаткову зміну, в яку результат обчислення записуєте. І потім виводите результат в консоль в форматі. Увага, рік, то ще, ще ось. Ось, перепрошую. у у 2030 році, да? ну, тобто, у 2030 році Марина, але Маріна повинна бути, по-перше, ціла, а не Арина. І вона повинна бути всі літери в верхньому реєстрі. Потім прізвище, да? В'язовська, буде мати вік, і тут обчислене число або обчислення. Я думаю, що всі згадали, що це повинен бути шаблонний рядок, тому що рік. Ім'я в верхньому регістрі, ціле, виправлене, прізвище і обчислене число виводити через змінні формату долар фігурні дошки, відповідно в шаблонному рядку. Як перетворити цей рядок на число? Як зафіксувати результат обрахування віку? Як взяти звідси окремо В'язовська, окремо аріна і потім додати літеру М? На це все, на відповідь на ці всі запитання, у вас є в матеріалах поточного і минулого уроку. Треба уважно подумати, сісти, можливо, розписати це на папірці, як це ви це зробили, подивитися на ті методи, які я надав, застосувати їх і отримати результат. Розбір домашнього завдання і цього, і другої частини, яку я зараз оголошую, відповідно, буде на початку наступного уроку. Я покажу, як би я це зробив. Так, тобто, у вас може бути інше рішення, якесь там. Відрізнятися можуть насправді, я покажу варіант, і ви подивитесь, у всякому разі, отримаєте такий результат від цього, навіть якщо у вас щось не вийде. Друга частина завдання: ви маєте константу P, да, число π, постійно така величина. З купою там знаків після десяткового розділювача цього, хоча кажуть, там математиці після коми. Да. Вам потрібно окремо вивести в консоль, тобто три виводи в консоль повинні спрацювати окремих. Значення числа Пі, тобто 3 цілих. І потім перший вивід це з двома символами. Другий вивід це 3.1415, тобто з чотирма символами. І третій вивід 3. Крапка і ще символів, символів після крапки. Ось такі завдання у вас є. Відповідно, у вас є, що дивитись, у вас є додаткові матеріали, що читати. Подивились ви вже, тому що ви вже бачите останні хвилини цього відео. Є що почитати, є чим практикуватись, і є що виконувати в якості домашнього завдання. На цьому все.